Вони приходять влітку. Хто? Літні вечори – це дуже чудова пора. Коли настає літнє сонцестояння, то вони приходять до нас. Це відбувається 22 червня, плюс-мінус 10 днів від цієї дати. Так, дійсно, це чудова пора. А як добре вийти і прогулятись в цей час, посидіти на березі річки або скупатись в ставку. На дворі ще світло, а місяць у небі вже видно. Так, і місяць видно. Сонце заходить після 21 години, а потім настають сутінки до 22 години. Жара вже спала, і в цей час комфортно гуляти. Дехто прийшов покупатись, діти пострибати з тарзанки. А з особливим теплом у душі ці вечори згадуються взимку. Якщо ви зараз дивитесь це відео, і у вас за вікном зима, вітер і сніг, то згадайте свої літні вечори, і вам стане тепліше на душі. Дійсно, це відео добре дивитись взимку. На дворі зима, а у вас на екрані літо. Люди купаються в річці або сидять на березі і відпочивають. Навколо трава зелена і тепло, тепло, тепло. А потім почалася гроза. Це величне явище природи. 22 червня 2018 року був класичний літній вечір. Вдень було жарко. Під вечір гроза спала і стало комфортно. А пізно ввечері почалася гроза. Блимало дуже сильно. Я знімав, допоки можливо було. А потім прийшлось тікати додому. Якщо вам сподобався літній вечір, ставте лайк. І всім удачі!